Цього тижня, направду, сталася історична подія. І це я говорю не лише про те, що відбувається на Курщині, але й те, про що ви теж могли, друзі, чути. Це історія зі збиттям за допомогою FPV-дрона російського гелікоптера Мі-28. Очевидь, дуже багато і слів, і оцінок вже було надано, але я спробую більш ґрунтовно розібратися взагалі, в принципі, в ширшому сенсі в цій історії наших українських зенітних дронів, які здатні ось так уже цілі гелікоптери фактично що збивати. Справді, ця історія, це надбання цього тижня, публічно стало відомо про цей епізод з ураженням хвостову частину російського ударного гелікоптера Мі-28. Його здійснив український FPV-дрон Служби безпеки України підрозділом, одним із його пілотований та керований. І це реально історична подія, про яку я, як я сказав, детально розповім у цьому відео, і загалом більше про зенітні наші FPV-дрони. Отже, радий вітати вас, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо, я вас запрошую до перегляду цього відео. Долучайтеся своїми вподобайками, коментарями, підписками для того, щоб популяризувати наш україномовний і проукраїнський контент щодо тих типів видів зразків озброєння, які, направду, виготовляють наші інженери, видатні речі роблячи. І сьогодні про ці речі я розповім. Отже, Сергій Стерненко, один із натхненників, як я розумію, цього проєкту, він виклав повне відео із ураженнями FPV-дроном гелікоптера ворожого. Як видно на цьому відео, наш дрон атакує не лише один гелікоптер, але при цьому вразити вдалося один. Ось саме момент вражання його у хвостову частину. Як потім визнали самі росіяни, цей гелікоптер, який отримав удар FPV-дроном, в ньому були суттєві пошкодження хвостової частини, але він придатний при цьому до ремонту. Екіпаж гелікоптера при цьому не постраждав. Ну окей, нехай. Але це реально історичне досягнення, навіть попри те, що не усі випадки, знову ж таки, як ви бачите, лише один з трьох атакованих гелікоптерів був уражений. Але це історично, тому що дрон за кілька тисяч доларів вражає гелікоптер за півтора десятка мільйонів доларів. І це просто немислиме досягнення, яке вдалося нашим інженерам і, головне, нашим пілотам дронів. Це взагалі перше підтверджене за весь час повномасштабної війни ураження такого типу. Більш того, це взагалі історично перше ураження. Не бувало такого в історії воїн. Ніколи, ніде, ніхто до такого не додумався і не робив. При цьому видання українське профільне аналітичне військове Defense Express нагадує, що є усі підстави вважати, що це не просто якийсь випадковий така окасія, знаєте, це цілеспрямована робота наших сил оборони саме на створення подібного типу дронів, тому що це вже не перша спроба навіть влучити саме по гелікоптеру за допомогою дрона камікадзе. Вперше публічно про подібні спроби щодо гелікоптера, щоправда, не Мі-28, а К-52, стало відомо ще у вересні 2023 року. Щоправда, то був не підрозділ Служби безпеки М-2, який задав цього історичного ураження на Курщині, а то були птахи Мадяра на лівобережжі Херсонщини. Здається, вже вони тоді були на лівобережжі Херсонщини. Так, напевно, що так. Але не вдалося, вочевидь, вразити через несумісність і занадто малу, скажімо так, швидкість FPV-дрона, який банально не зумів наздогнати російський гелікоптер. Зрештою, що я буду тут розповідати, дивіться самі ще й разом із коментарями Мадяра. Відео зустрічся окремим постом. Колись ти попадешся, хробачий потрох. Народний дрон всім зовсім. Зовсім поряд. Окулярами пілота FPV такої картинки ви навряд чи бачили. Сьогодні ми наблизилися дуже, дуже близько. Ну, але тоді Мадяру та його птахам не вдалося все ж таки уразити цей російський дрон. Зараз, насправді, що цікаво і найбільш інтригуюче залишається питання щодо того, як вдалося це ударникам, пілотам-ударникам підрозділу М2 Служби безпеки України, чи це дрон був якось доопрацьований, чи він був модифікований. Вочевидь, напевно, що був модифікований, але як саме є варіанти там припущення щодо полегшення взагалі навантаження, яке несе цей дрон, тому що його важливо було підняти високо і надати йому хорошої швидкості, і не просто швидкості, щоб він наздогнав гелікоптер, але ще й, так би мовити, кінетичної енергії влучання, щоб він не просто, так знаєте,
на останньому цьому ривку його наздогнав, а щоб він реально завдав удару по цій хвостовій частині. Тому ще багато питань у цьому контексті є відкритими, але факт є фактом. Дрон влучив у гелікоптер, і загалом FPV як засіб ППО нині розвивається дуже і дуже стрімко. Чи помітили ви, друзі, що останнім часом немає ось цих використовуваних ворожою пропагандою великого масиву відео із російських розвідуваних безпілотників, які залітають глиб нашої території і знімають абсолютно все, показуючи, що там відбувається на аеродромах і тому подібне? Нема. Навіть ворожа пропаганда вже цього не використовує так активно, тому що, очевидь, проти найпопулярніших російських дронів Орлан-10, Зала, Суперками, ну, насамперед ми говоримо про Орлани та Зали, проти них почали боротися так само зенітні FPV-дрони. І, до речі, підрозділ М2, от Служби безпеки України, він, який якраз завдав цього ураження по гелікоптеру, він раніше і доволі успішно виконував зенітну роботу дронами по російських дронах-розвідниках. От можемо бачити, як вражається Орлан, зверху підлітається на нього. Зазвичай, за стандартною схемою, відбувається знищення крила. Тобто ураження достатньо вразити одне крило для того, щоб ворожий дрон втратив керованість. Та сама історія, вже інше відео від наших прикордонників на південному напрямку. От ви можете побачити, прикордонний одеський загін вирухував напрямок руху ворожого дрона і влучив по ньому по цілі. Щоправда, то був Орлан у спецслужбістів, а в прикордонників це уже Зала. Втративши своє крило, відповідно, ця Зала так само прилягла у нашому полі навічно, так би мовити, відпочивати. Крім цього, от відео інше, уже, щоправда, з дещо іншого ракурсу, з безпосередньо з російської сторони, коли їхній розвідувальний дрон, виконуючи це сканування та аеророзвідку, випадково фіксує підліт нашого FPV, і там ми можемо роздивитися цей об'єкт, як саме виглядає наш зенітний дрон, трішечки ближче. Щоправда, тут трішки картинка, якість її скаче, тому через існування цих перешкод зафіксуємо стоп-кадр і подивимося на нього, друзі. Ось цей стоп-кадр. Що ми бачимо? Що це однозначно дрон квадрокоптерного типу. Ну, такі, як і всі, в принципі, нині використовані силами оборони FPV-дрони. І при цьому цей дрон не лише зміг піднятися на висоту близько 1000 метрів, а це, по суті, що була в якійсь мірі головна задача для наших інженерів, тому що ось ця висота 1000, а то й навіть більш як 1000 метрів, це та дистанція, де працюють російські дрони-розвідники. При цьому він зумів наздогнати ціль. Тобто ми зараз вже фіксуємо про можливості наздоганяти Мі-28, можливість наздоганяти російські розвідники, а на секундочку, наприклад, ті ж самі Орлан-10 і Зала, російські дрони-розвідники, мають крейсерську швидкість у 100 кілометрів на годину. Це чимало, насправді. Хоча це можливо. Для FPV-дрона ті ж самі навіть нещодавно, я пам'ятаю, дикі шершні, вони розробляли дрон, який рухається більше як 200 кілометрів на годину. В Мі-28, який так само був уражений на, так би мовити, на наздоганяючій такій дистанції або курсі, можна говорити про наздоганяюче, у нього політ відбувається, ну, теж там більше як 100 кілометрів на годину його можливості по швидкості. Тому, чесно кажучи, максимально взагалі у нього швидкість 320 кілометрів на годину. Я не знаю, скільки, з якою швидкістю він летів в момент, коли наш дрон його вражав. А зрештою, давайте, чому я буду тут не показувати це відео, краще ним навпаки насолоджуватися цією історичною подією. Ну, не виглядає так, що він летів зі швидкістю 320 км на годину, але точно це було більше як 100 км на годину, як по дрону-розвіднику було завдано удару. Отже, суттєвий розвиток відбувається, і при всій такій, здавалося б, перевагах, які здають нам можливості FPV-дрони збивати ворожі і БПЛА, і навіть гелікоптери, попри те, що це такий легкий, здавалося, дешевий засіб ураження, потрібно розуміти, що потрібно, направду, виконати великий комплекс робіт для того, щоб ця історія остаточно і 100% прижилася. Зокрема, йдеться про те, що за процесом збиття ворожої цілі, зокрема, навіть якщо ми говоримо безпосередньо про дрони-розвідники, стоїть процес виявлення цієї цілі. Ясно, з гелікоптерами не так складно, а от з дронами типу Зала, які ще й мають електричний двигун, малу ефективну площу розсіювання, навіть сучасні засоби РЕБу, РЕРу, радіолокаційні засоби виявлення, все це пеленгації дронів, вони часом є безсилими щодо того, аби виявляти ці дрони. Але окей, півбіди, виявили, потім потрібно скоординувати і швидко зреагувати, відправивши зенітний дрон
в роботу, так би мовити. І третій крок, який є надзвичайно важливим, це потрібно мати височезну кваліфікацію пілота, який би впорався на мінімальному заряді батареї, тому що він вже і так піднявся на 1000 метрів, збити ворожу ціль, яка по суті рухома в повітрі, і дуже важко її по ній влучити, на відміну від якоїсь статичної цілі на землі, або навіть на відміну від людей, які рухаються по землі. Тому тут є три важливі компоненти, і це лише вершечок айсбергу. Насправді це ці компонентності та багатоскладовості у забезпеченні ураження FPV-дронами є дуже і дуже багато. Тому це дуже просто і дуже лінійно думати, що це дешево, це легко, це круто, бах, поїхали, будемо зараз валити. Насправді потрібно розвивати цілу систему, цілу мережу, і це велике досягнення, що наші захисники це все зрештою і намагаються проробити. Взагалі, щодо системного такого певного розвитку зенітних FPV-дронів, нещодавно навіть, коли нещодавно, 3 чи 4 дні тому фонд «Повернись живим» на чолі з Тарасом Чкунтом, вони оголосили цілий збір. От зараз ви побачите коротеньку заставочку цього збору, а далі я протранслюю, повідомлю, що це, власне кажучи, за збір. Русні дронопад. От дронопад називається цей збір від фонду «Повернись живим». Чому дронопад? Тому що вони мають на меті збити 1000 ворожих розвідувальних БПЛА саме за допомогою цих модернізованих дронів. От як виглядає цей модернізований дрон, Тарас, власне, і показує. Він осучаснений саме для таких задач. Але тільки дронів камікадзе, знову ж те, що я говорю, їх недостатньо. Тому потрібно забезпечувати, розвивати групи прикриття різними засобами. Від пікапів, починаючи боєприпасів, продовжуючи чи зв'язком, живленням, оптикою для того, щоб виявляти ворожі дрони-розвідники. Ну і от на це, власне, і триває збір. Тому думати дуже так лінійно про те, що це легко, просто і так, може інноваційно, може класно, але це багато розуму не треба, не думайте так. Це, направду, дуже велике досягнення, яке вже вдається нашим захисникам. Більш того, це досягнення зараз беруть, так мовити, на олівець провідні виробники військово-промислового комплексу світу, зокрема концерн MBDA, європейський, трансєвропейський, він вже так само почав розробляти подібні дрони зенітного типу для ураження повітряних цілей. Ну, такі, друзі, справи. На сам кінець лише скажу, якщо ви турбуєтеся, що я оголошую якісь таємниці, то ні, не бентежтесь, не переживайте. Ну, окупанти ж бачать, що їхні дрони збивають і як їх збивають. Тобто вони розуміють механіку того, що FPV збиває їхнього розвідника, або FPV вражає їхнього гелікоптера. Інше питання, що вони технологічно поки що не докумекали, як наші інженери зробили так, що дрони є А, настільки швидкими, що здатні наздоганяти швидкі цілі, і Б, як вони піднімаються взагалі на таку величезну висоту. От яка задачка перед ними стоїть, і в цьому сенсі я ж жодної таємниці, правда, не сказав. Тому пишіть ваші теплі слова нашим інженерам, нашим професійним пілотам, які забезпечують, направду, такі історичні враження ось тут, в коментарях до цього відео. Я ж вам дякую за увагу, поставте вподобайку, підписуйтеся на нас. Ну і, як я сказав, пишіть свої коментарі, враження, запитання. Раді вітати будь-яку активність. На все добре, щасти, до нових зустрічей.